Доступне житло для молодих запоріжців. У місті вже декілька років діє програма пільгових кредитів на будівництво та реконструкцію квартир. Цьогоріг на неї виділили 10 мільйонів гривень. Стати учасником можуть як цілі родини, так і одинокі молоді люди. Але за однієї умови – їм має бути до 36 років. Про те, як запоріжцям придбати доступне житло та наскільки воно доступне, дізнавалась Катерина Ганджа. Зараз Сергію Скотаренку 35 років. Чоловік все життя працює у банківській сфері. Має дружину та сина. Усі разом живуть на зйомній квартирі. Аби весь час не витрачати гроші на оренду житла, Сергій вирішив взяти участь у міській програмі молодіжного кредитування та придбав квартиру під 0%. Ми згодилися, зібрали недостаючий пакет документів, здали. І от тепер я щасливий обладатель квартири, який чекає, коли достроїться дом. Тобто на момент, коли оформлявся сам кредит, дом всього було построєно 2 етажі. Зараз ми можемо бачити, що в домі стоїть всі 10 етажів, він остеклений, рядом строїться 2-й дом. Тому, в принципі, будівництво йде тими темпами, як і обіцяли. Чоловік розповідає, перед тим, як погодитись на участь у програмі, ретельно вивчив усі документи та поїхав безпосередньо на місце забудови. Коли побачив, що будівництво йде повним ходом, сумнівів щодо покупки не залишилося. У мене на 7-му етажі буде квартира. Ми вибрали однокомнатну квартиру, але однокомнатна квартира залучена планіровкою, во-первых, во-вторых, виходить, вона з автономним отопленням. Збір документів займає там неділя-дві. Тобто, ну, це не срок для такого глобального там кредитування на 30 лет. Міська програма молодіжного кредитування працює у Запоріжжі вже не перший рік. Тільки у 2017-му завдяки їй житло придбали 15 осіб. Аби отримати кредит, необхідно стати у чергу та зібрати необхідні документи. Особливості програми – це те, що в ній участвують іменно молодіж міста Запоріжжя. Тобто, люди, які не достигли возраста 36 лет, тобто до 35 лет включительно. Одинокий гражданин или, допустим, семья без детей – это по 3%. Если у них есть ребенок, то этот кредит становится беспроцентным. Если двое детей, то это минус 25% от тела кредита на момент рождения ребенка. Цього року на молодіжні кредити із міського бюджету виділили трохи більше 10 мільйонів гривень. Завдяки цьому отримати кредити зможуть за 20 учасників програми. Катерина Ганжа, Сергій Мельник, Ірина Хомуцька, телеканал Z. І продовжувати тему будемо у студії з моїм гостем. Я рада вітати Олексія Савицького, начальника управління по роботі з молоддю та сім'єю Запорізької міської ради. Вітаю вас, Олексію. Добрий вечір. Поставити запитання нашому гостеві можна за телефоном, який ви бачите на екрані, також можна писати у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу Z. Отже, Олексій, у сюжеті ми побачили, що чоловік, родина молода чекає зараз, поки будинок добудується. Чи є у цьому ризик, що будинок не добудується, ну, якісь там форс-мажорні обставини? Ну, завжди можуть бути якісь форс-мажорні обставини, тобто може там і метеорит прилетіти. Але у нас житло застраховано, тобто коли заключається договір, заемщик страхує житло, там 2% від суми, це все вказано в договорі, тому там у нас рисків для сімей, які у нас кредитуються, немає. Добре, тоді поговоримо про родини, які у вас кредитуються. Взагалі, за якою програмою зараз це відбувається? Це міська програма? Це, так, міська програма. Вона планувалася раніше, що вона має фінансуватися з трьох істочників. Це державний, це обласний і міський. Тобто всі ці гроші накоплювалися і працювали на благо. Але поки тільки міський бюджет виділяє гроші на программы по молодежному кредитованию. Вот в этом году должна заработать еще государственная, как пилотный год. А она працювала, державна программа? Ну, она была, но на нее не было денег. Угу. Вот, ну, такая вот программа. Программа на папере? Да, бумага все выдержит. Угу. Скільки грошей закладено на цю програму у цьому році? В этом году в бюджеті заложено 10 мільйонів, це 17 кредитів. Якщо взяти, по приміру, прошлого року, було заложено 8,4, але ми планувалися дати 13 квартир. В итоге дали 15 квартир, тому що жилье почали закупати на первичному ринку. От був сюжет якраз про первичний ринок. Тобто за счет цього ми ще й розширяємо кількість людей, які отримують житло. У цьому році вже хтось отримав якісь родини? Так, вже отримали, виходить. Дві сім'ї зараз буде підписаний договір, мабуть, на цій тижні. Скільки загалом родин зможе отримати у цьому році житло? В цьому році 17, але якщо все піде добре, може бути теж з перевиконанням плану.
То есть, почему очень удобная и практичная программа? Смотрите, рассчитана на то, чтобы люди все-таки создавали семьи. Потому что если это одинокий молодой человек или семья просто без детей, им дается эта сумма под 3%. Если же у них уже есть ребенок, то это беспроцентный кредит. Если у них двое детей, то от тела кредита минус 25%. И если у них трое и более детей, минус 50% от тела кредита, это именно за счет городских денег погашается этой семье. То есть, стимуляция народживания детей. Конечно, обязательно. То есть, и тут прослеживается еще и семейная політика. Угу. Як подати заявку на молодіжний кредит? Які повинні бути документи? Який пакет документів потрібен? Да. Патріотичне 49 – це обласний фонд. Туда приходите, пишите заявление, и в фонде вам говорят, что надо состоять на квартирном учете, надо об этом справка, нужна справка о составе семьи, если вы семья, то свидетельство о браке, паспорт, ну и справка о доходах. Вы, в принципе, с этим пакетом документов приходите, сдаете их, пишете заявление, и вас ставят на очередь. Ну и еще справка про то, что семья потребует поліпшення житлових умов. Ви сказали, що у цьому році 17 родин отримують, щонайменше 17 родин отримують таке житло. Я так розумію, що черга набагато більша. Да, і вона стала розширятися після того, як все-таки почалось увеличення. Тобто город більше став фінансувати, тому що, якщо це взяти 2015-2014 год, це 1-2 квартири в год. Ну, тобто люди бачили, що програма вяло працює, і очередь була 45 чоловік, а потім вже, коли видали 6 кредитов, она увеличилась там до 80, сейчас более 100 человек стоят на этой очереди, и очень много сейчас вокруг нее ажиотажа, потому что она действительно начала работать, поэтому я думаю, что очередь будет развиваться стремительно. Комусь, можливо, віддають пріоритет? Да, є. Ну, це програма государственна, то есть постанова Кабінету міністрів 584, согласно которой работает эта программа и этот фонд. Потому что фонд это государственный, он реализует государственную политику, ну, только на территории области и города. И вот они уполномочены, в принципе, они ведут эту очередь, она у них состоит в эту очередь, очень удобно, можно зайти на сайт и посмотреть, какой ты в очереди. Там иногда, понятно, сталкиваемся с такими вопросами, вот мы были восьмые, а кто-то стал седьмым. Есть такая, знаете, градация, то есть там, допустим, участники боевых действий, да, там молодые. Ну, первый, по приоритету, да? Ну, там количество баллов. Угу. Дальше там человек, который приходит, ну, там исполнилось 35 лет, еще дополнительные баллы. Там количество детей, еще дополнительные баллы. Фонд вот эти все показатели собирает. Молодой ученый также дополнительные баллы. Ну и эти все баллы собираются, считаются, и вот человек выстраивается. Те, кто долго стоят на этой квартирной очереди, тоже, ну. А як справи с вимушеними переселенцями? Чи мають вони якісь пільги у Запоріжжі? Знаете, это чуть-чуть, наверное, не ко мне вопрос, имеют ли они пільги. Я могу только в рамках программы. Так, так, да, смотрите, если взять именно эту программу, то у нас те, кто прописан на территории города Запорожья и потребует поліпшення житлових умов, имеют право приходить и становиться на очередь. Угу. Есть запитание на Фейсбуке для датчиков. Угу. Каким должен быть трудовой стаж, чтобы получить кредит? Его может и не быть. Тобто, незалежно не від трудового стажу. Важно, щоб ви попадали під критерії молодіжі. Да? Ну, справка о доходах сім'ї, але ми зараз практикуємо, що можна не тільки, щоб не відпадали люди, які все-таки можуть батьки допомогти, щоб можна поручителем виступити, допустим, батьки виступили поручителем дитини, там, і сина, і дочери, неважно, там, може бути, і інші родственні зв'язки, і тоді за счет поручителя теж можна, в принципі, отримати цей кредит. Тобто, не обов'язково навіть там і сверхдоходи. Якщо у вас і скромні доходи, якщо раніше це теж там обуславлювалося, де має бути определенна сума. Тобто, зараз інститут поручительства нам дав можливість некоторим теж отримати кредити. От є ще на Фейсбуці запитання, от, до речі, до тієї теми, що ви розповідали. Який должен бути совокупний доход сім'ї, щоб дали кредит? Ну, я тільки що, мені кажеться, відповів на цей вопрос. Не обов'язково, щоб якийсь, доход, він должен бути якийсь, звісно. Но... Є якісь рамки, конкретні цифри? Ну, це більше вам вже, мабуть, в фонді скажу. Там, мабуть, розрахунок якийсь точний є, там є 100% формула, але це, допустим, з зарплатою, кажеться, в 6-800 можна совокупної сім'ї вже дається кредит. Це середня зарплатня? Да, навіть якщо у вас немає такого доходу, можна
позвать поручителем кого-то, и в таком случае, если у вас есть поручитель, то... Ще запитання на Фейсбуці. Да. А можна приобрести квартиру в уже построєних домах или для этой программы специально их строят? Можно на вторичном рынке, но мы стараемся все-таки показать приоритет именно вновь строящихся домах. Первое, это, ну, все-таки это новое жилье, в него не надо вкладывать, въехав в ремонт. А дальше сам для себя ты его можешь модернизировать. Также это уже комфортные дома, которые... Ну, терморегуляция, то есть экономия уже идет заложенная в этом. Ну и плюс, вы знаете, если идет строительство в городе Запорожье, один рабочий на строительстве дает 10 рабочих мест вокруг него. Ну, это тоже такой экономический зыск. Забудовники охоче погоджуються на умови цієї програми? Знаете, вот... Как с ними відбувається співробітництво? Ну, это уже делает... Это непосредственно этим занимается фонд. Но, знаете, до этого года никто не хотел рассматривать. Объясню, почему. Ну, когда, ну, там, допустим, мы приходим, говорим, вам надо документацию такую, и мы готовы заключить с вами договор, что мы у вас возьмем сколько квартир? Две. Ну, то есть это было неинтересно... И проходить огромное количество процедур и времени, тогда она столько времени занимала. Сейчас это все намного быстрее. Есть еще запитание на Фейсбуке. По этой программе можно взять в кредит квартиру любой площади? Какая максимальная? Вот, давайте, вот это очень важно. В программе как раз есть четко прописано, что если это семья, да, или молодой, одинокий молодой гражданин, имеется четкий расчет 21 квадратный метр на каждого члена семьи плюс 20 квадратных метров на семью. То есть если это семья, допустим, мама, папа и ребенок, это 3 человека, это 63 квадратных метра. Ну, то есть вот такой расчет. Если они хотят больше жилье купить, они могут за свои собственные средства доплатить недостающую разницу и могут купить себе жилье больше. А, до речі, чи прописані умови, як людина має використовувати цю квартиру? Проживати у ній? Чи, можливо, її можна здавати в оренду? Наверное, вот такие условия не прописаны. Ага, цього немає. Тобто використовувати можуть на власний розсуд цю? Да, ну, чаще всего это люди, которые туда заезжают и живут. Ну, это те, у кого, ну, представьте, по программе это 6, у вас общая площадь должна быть, ну, жила именно, не общая, а жила, 6,1 квадратный метр и менее, чтобы полепшение житловых умов. То есть это те люди, которые живут, ну, скажем так, в очень сложных жизненных условиях. Де можна отримати більше інформації про цю програму? Чи проводяться взагалі якісь зустрічі, можливо, для молоді? Ну, перше, ми завжди розпространюємо цю інформацію через глав студентських совєтів. Вони на сесіях молодіжного городського совєту піднімаємо ці питання, намагаємося доносити на різних зустрічах, робити круглі столи. Цим також займається фонд. Фонд знаходиться тут на фестивальній, 33-й обласний центр молодіжі, 33-й кабінет. Там заходите, говорите... Нам нужна ваша консультація, вас там з удовольствием і з радостю приймуть. До речі, студентство – це доволі такий ризикований прошарок, мені здається, в плані платежоздатності. Ну, може бути, але все одно ми ж государство правовое, всі мають однакове право. Є ще запитання на Фейсбуці. На яку суму кредиту може рассчитывать сім'я? Я так розумію, це напряму залежить від стоїмості квартири. Да, але є така організація Мінрегіон, вони... обозначают цены в той или иной области. Ну, допустим, для Днепра это одна цена, для города Запорожья это другая. В этом году это, кажется, 10700 за один квадратный метр. То есть, ну вот, до этого, да, чуть больше уже лучше искать жилье. Вот как раз застройщик нам продает намного дешевле. Дякую, Олексію, за змістовну розмову. Успіхів вам і до побачення. Дякую большое. Не перемикайте канал. За кілька хвилин ми зустрінемось у студії. Будемо спілкуватись з акторами театру «Ві» про відкриття фестивалю конкурсу «Січеславна-2018». Дочекайтесь.